18 травня щорічно в Україні та світі вшановують пам'ять жертв геноциду кримських татар з нагоди 82-х роковин трагедії їх масової депортації. Депортація кримських татар розпочалась 18 травня 1944 року о 3-й годині ранку і тривала до початку червня. На урочистому вшануванні пам'яті у Києві був і президент Володимир Зеленський. У своєму зверненні наголосив – цей злочин не забутий і не буде пробачений. Сьогодні ми говоримо чітко, ми не забули і не пробачили те, що сталося. Жоден народ в світі не заслуговує на подібне. Тим більше Росія не зупинилась на тому, що вже зробила і почала нову війну проти України саме з Криму. Саме з Криму і знов намагається позбавити дому кримсько-татарський народ і всіх нас, всіх українців. Ми захищаємось від цього, і поки будемо разом і будемо допомагати одне одному, точно захистимось. Москва не вміє перемагати тих, хто об'єднаний всередині та об'єднаний зі світом. І саме так ми будуємо нашу політику. Я хочу подякувати сьогодні представникам дипломатичної місії в Україні за те, що ви всі сьогодні тут і підтримуєте Україну, підтримуєте і вшановуєте історію трагедії кримсько-татарського народу. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров згадав, як радянський режим руйнував все кримсько-татарське після депортації. Проте, так як і по поверненню додому наприкінці 80-х, так і після цієї війни народ повернеться додому, відновиться та відродиться. Москва, яка виселила, вигнала кримсько-татарський народ зі своєї домівки, вона зараз знову в Криму. Вона окупувала Крим, і її завдання не на йоту не змінилося від того, що було за часи радянського режиму, Сталіну вдавалося, що він вже знищує повністю кримських татар, весь народ, бо було указано, що висилаються навічно, і вони були впевнені, що ми ніколи не повернемося, змінили все те, що в Криму, щоб слідів наших не залишилося, і цвинтарі, і мечеті, і назви, все, що нагадувало кримських татар. Спотворили історію, але ж ми вижили, хоча половину втратили. Ми повернулися, ми дуже важко облаштовувалися, ми майже вже облаштувалися, вже приступили до того, щоб відродитися школи, телебачення, театри і все таке інше. І тут знову Москва, тому це спротив. Москва прийшла, щоб добити нас. Путін хоче здійснити те, що не вдалося Сталіну. Вони витісняють кримсько-татарський народ, вони зараз заселяють Крим своїми людьми. Вони думають, що вони вже навічно приєднали, як вони кажуть, Крим. Ні, вони його вкрали тимчасово. Ми повернемо Крим його власному господарю. Це кримсько-татарський народ, це українська держава. І тому це спротив. Це і пам'ять, це скорбота, це і спротив. Також під час промови президент Зеленський наголосив про важливість роботи з захисту та звільнення політв'язнів в окупованому Криму. Ми не забуваємо про наших людей, про тих, хто чинив та чинить спротив в Криму, про тих, кого росіяни захопили та утримують. Усі кримські в'язні Росії мають бути звільнені з полону. Ми працюємо по кожному прізвищу, по кожній долі. Нікого не залишимо ворогу. І я хочу подякувати усім вам, всім, хто допомагає нашій державі всьому. Вічна пам'ять всім жертвам депортації 1944 року. Вічна слава тим, хто бореться за життя, хто захищає наших людей, хто захищає всю нашу Україну. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв у зверненні про трагічні роки депортації наголошує – у сьогоднішній біді кримсько-татарський народ не один. Багато років кримсько-татарський народ був практично сам на сам у своїй боротьбі з одним із
найстрашніших тоталітарних режимів ХХ століття за виживання, повернення батьківщину і за свої права. Але кримсько-татарський народ вистояв, подолав всі труднощі і повернувся до Криму. Сьогодні ситуація інша. Сьогодні у нас багато друзів і союзників. І головне, сьогодні поруч з кримськими татарами, як сказав вже пан президент, український народ і українська держава, яка крок за кроком стає одним із провідних військових сил Європи та світу. Саме це вселяє впевненість, неминуючи завершення війни та звільнення всіх окупованих територій України. Зрозуміло, включно з Кримом. І нехай Всевишній заспокоїть душі жертв геноциду. Їх нащадки обов'язково будуть жити в Криму звільненими від окупантів. Слава Збройним силам України, слава Україні! Героям слава!